Привіт! Я взяв проби з планет. Кажуть, ви за цими пробами можете визначити, яка планета була першою у всесвіті. Ой, перепрошую, захопився. Привіт! Сьогодні я спробую трошки згадати про те, як ми озвучували мультсеріал Викротас. Ну але, звичайно, мій голос звучав трошки з обробками, тому напевно його важко пізнати, коли я говорю своїм природним голосом. Отже, питання, як довго ми підбирали голос саме цього персонажа. Можна сказати, що я почав його озвучувати практично випадково. Тому що я більше працюю як звукорежисер, і саме в нас на студії відбув, відбувався кастинг, коли підбирали голос Викрутаса. Ну і власне третього ГОКа і другорядних персонажів. Але щось от, дуже важко було підібрати саме голос основного персонажа Викрутаса. І продюсер пані Зоряна попросила, щоб я спробував сам начитати. Звичайно. Що коли я начитав своїм природним необробленим голосом, він не дуже пасував до цього персонажа. Але коли ми спробували трошки його підняти вгору, то вийшло якраз отакий от кумедний голос, який, власне, потім і став відомим глядачам цього серіалу. Серед людей, які озвучували цей серіал, жодного професійного актора не було. Якось так сталося. Були і журналісти, і художники, і, ну, власне творчий колектив, який створював цей серіал. Паралельно ми ще й озвучували різних персонажів. Якось воно пішло досить легко. Ми собі розбили відповідні ролі, і можна сказати, що творчий процес у нас йшов легко і цікаво. Щодо українських мультфільмів, тут можна говорити і про класичні українські мультфільми, такі як Капітошка чи Козаки, чи самий то все той самий жубупесики, фактично був. Можливо, не можна сказати, що він був формально українським, але ну фактично він був на українську тему. Ми тому, що сучасних дітей, напевно, важкувато зацікавити такими, такою класичною анімацією, оскільки вони звикли до більш таких сучасних мультиків, де все яскраве, літає, вибухає. Такі бувають інколи в деяких мультиках кислотні кольори. Ну, головне, щоб діти більше дивилися українською ніхто не забороняє звичайно дивитися якогось і Disney, і піксара. Але ну нашого кіно теле і анімаційного виробника безумовно потрібно підтримувати, бо це є наша культура щодо мультяшних героїв, ну я не буду нескромним, тому що за стільки часу, скільки я озвучував Викрутаса, я вже якось до нього звик, що мені саме в цьому серіалі подобалося їжачків дуже озвучувати, чомусь не мені такі якісь симпатичні персонажі. А так не буду оригінальним. Мені, напевно, Джері, Томі Джері американське, що подобалося, коли я в дитинстві дивився. Ну і багато також інших персонажів, яких якось конкретно виділити важко. От таке, всім дякую за увагу.